Сергій Іванчук з Полтави. На початку війни почав доставляти гуманітарну допомогу, особливо з Франції, в Харків, Охтирку, і потім вивозив людей, евакуював. І я евакував з гарячих точок, тобто там з Салтівки, з Південної Салтівки, з Охтирки, прямо там, де бомбили. От, і в один з разів потрапив під обстріл. За нами їхали 1.5 кілометри, ДРГ обстрілювало, але вдалося доїхати до нашого блокпосту, і там вже нас врятували. Я отримав 5 кульових, легеня печінка, 2 ноги, пальці. Але чудом ніхто в машині не постраждав, повна машина людей була, ще 2 коти було в машині. От. Нас врятував просто причіп, ми вивозили частину медичної клініки, і це, в принципі, стало нашою бронею взагалі. От. І я, слава Богу, вижив. Якось встигли мені легеню закрити. Врятувало те, що я евакуював медиків, і вона встигла мені закрити спину, бо в мене був би пневмоторікс, або б розірвалась легеня, або там схлопнулася, вже не знаю деталей. От, вона врятувала, і потім одразу підбіжали наші воєнні, заклеїли мені спину, пальці перемотали, і вони довезли за 7 хвилин до лікарні там найближчої. В принципі, оце такий вплив події мене врятував, бо якби там ще декілька хвилин, у мене вже був цей геморологічний шок, це від втрати крові. Вже 3-й ступені був, 4-та це вже кома. Ну, думаю, вже все. Загалом вдалося вивезти десь людей 50 за той час від початку війни до моменту травми 10 березня. Ну, в принципі, я знав, на які ризики йду. Я це навіть все оправдовую собі. Хоча я музикант, я ще й лівша. Я, в принципі, співаю. Граю на гітарі, на бандурі, на фортепіано. Надіюсь, вдасться відновити хоча б цей палець, бо це йому потували частину. А ви разом? Глянемо, як воно буде. Живо.